така в українській графіці річ ніби само собою зрозуміла. Однак не так просто її вхопити. Справа в тім, що до сих пір немає дослідження, великого дослідження, як же це розвивалося впродовж ХХ століття. Трошечки відходячи від ХІХ століття, наприклад, від графіки Тараса Григоровича Шевченка, і заходячи в ХХІ століття, уже до графіки митців, які розривали стосунки з радянським спадком. Але дійсно, радянська ідеологічна машина буквально вичавлювала з авторів, особливо в другій половині ХХ століття, бажання взагалі торкатися цієї теми. Однак українськість цієї графіки якраз таки пов'язана з тим, що це було своєрідне візуальне дисидентство, яке майже співпадає з дисидентством, яке розгорталося в Україні з кінця 50-х, особливо 60-х і ще більше в 70-х роках. Відтлумлення тілесності і вияв її більш активний відбувалися в Україні одночасно. І тому тут є кілька дуже цікавих історій, які можна розповісти, проходячи по залам проєкту «Відбиток», тому що, на щастя, куратори проєкту досить багато приділили уваги саме цим творам, які можна тут подивитися, хоча вони, як правило, ніби випадають з суспільної уваги в музеях, де вони зберігаються, і в приватних колекціях, де вони так само не дуже часто втрапляють ніби на очі поціновувачам. Окремі історії, які траплялися з окремими зображеннями і книжками, в книжковій графіці їх було багато, вони показують, яким чином візуальне дисидентство проступало крізь ідеологічний диктат. Коли видавництво, яке замовило Георгію Малакову, побачило перші з робіт, а їх було замовлено близько 20, воно припинило з ним співпрацю. Чому? Тому що зрозуміли редактори, що це дуже небезпечна книжка виходить. З одного боку, Боккаччо таким і є. Він і є співцем еротичного в його низовому, навіть дещо брутальному і вульгарному варіанті. Але у Малакова оцей гумористичний, трошечки карикатурний нюанс був пов'язаний з прийомом, який він використав. Жінки, які є об'єктом еротичного бажання, але вони і є звабницями. І вони зваблюють читача. Вони зваблюють того, хто дивиться, а не того, хто поряд з ними. Оцей прийом, робота через сторінки з читачем, злякав видавців, тому що це виявилося надто феміністично, якщо можна так сказати. Також подивимося ще на деякі нюанси в цих роботах. Знаменита робота, в якій жінка в прямому сенсі отримує насолоду. Так? Тобто просто показано, яким чином тіло насолоджується свободою. Свобода жіночого тіла – це було те, що було найстрашніше для ідеологічної машини. Олександр Губарєв наприкінці 60-х придумав дуже цікаве поєднання античності з народними українськими мотивами. Коли ми дивимося на цей декоративний мотив, так називається ця робота, то з одного боку ми бачимо Деметру, бачимо жінку, яка тримає виногроно, і чий профіль, і навіть зачіска дійсно нагадують профілі на давньогрецьких вазах. Але з іншого боку, він її уміщає на такі своєрідні плахті, в які чергуються той ж самий мотив виногрон і листка. Оскільки він не хоче працювати в лобову, він до цієї плахти додає ще й кольори, додає оцю рухому колористику, завдяки чому класичні мотиви, суміщаючись, дають ще ніби третій ефект. Ефект
оцього плакатного, майже плакатного великого стилю. Вона стає монументальною. Із декоративної вона стає такою, яка може прикрасити, як би ми зараз сказали, навіть мурал. На відміну від декоративного мотиву сонце, повітря і вода, ніби ті асоціації пов'язані з стихіями. Це велика модерністська ідея показувати жіноче тіло як алегорію. З іншого боку, він знову ж таки, подивіться, використовує давню античну метафору трьох грацій, які ніби перегукуються не тільки з космічним пейзажем, а й перегукуються з оцим мотивом тополь. Українських тополь, дерева, яке нагадує, що це відбувається не в космосі, а це відбувається десь на Дніпрі. Так, біля Дніпра ростуть тополі. Це те, що є притаманним тільки українському пейзажу. І оце поєднання античного з типово українським, навіть таким, якби вже штамповано, так, українським. Українським, в якому є або тополі, або є оця плахта, да, принцип такої тканого чогось. Він дає ефект, завдяки якому він має право показувати повністю оголену натуру. Езопова мова візуальна, та, яка не прикривається ні античністю, ні народними мотивами, а їх ніби напластування такий пастіж робить, в якому ніби оголений жінок і не являється оголеністю. Чи є еротичним таке тіло, чи не, воно не стає другорядним поряд з оцією активною, плакатною навіть декорацією? Можливо. Однак цікаво, що вироблялась саме оця мова для того, щоб повна оголеність жіночого тіла ставала нормою, стала прийнятною в оцих нових ідеологічних лещатах. Дивина. Але в рік 50-ліття Жовтневої революції в Україні робляться отакі роботи. Роботи, в яких жодного натяку на щось революційне немає. Навпаки, за таким загальним, узагальненим образом праці, сільської праці, праці на землі, встають зовсім інші мотиви, та, проглядають зовсім інші мотиви. Тому що формально, так, жінки щось місять. А неформально ми бачимо, що художник об'єднує цілу жіночу групу за принципом античного рельєфу. Так? Ніби оця праця може бути десь і на Парфеноні. Дійсно, він використовує дуже давній прийом давньогрецької пластики. Жіноче тіло проступає крізь одежу. Одежа є тим, що тільки підкреслює пластику жіночого тіла. Привідкрите є більш еротичним, ніж зовсім відкрите. І ми дивимось, як він впізнавані сорочки, да, ідею української такої сорочки і хустки перетворює ніби оці пеплоси, які з одного боку окреслюють ці тіла, а з іншого боку передають дуже специфічний, дуже спокійний ритм наповненості оцього жіночого організму, який не стільки трудиться, тут складно зрозуміти, що ці жінки взагалі працюють, а ніби танцюють. Тут є мотив перетворення праці в танок. Нібито теж такий радянський штамп, праця як танок, ще з образів хлібу Тетяни Яблонської. Але тут оця така їхня зосередженість на якихось своїх почуттях. Адже ми тут бачимо не стільки мускульне напруження, так, скільки якісь почуття, які єднають цих жінок. Чи є тут такий тонкий натяк на жіночу інтимність?
Так, але скоріше натяк, а не розгортка цієї теми, особливо якщо говорити про те, що це сільські жінки. Як правило, все, що стосується фемінізму і в світі, трактувалось не через сільське, не через архаїчне, а через міське, інтелектуальне і певну соціальну розкутість. Це вільні жінки мали бути. А тут жінки, які мають оце спільне якесь почуття разом з якби розквітом дуже зрілих молодих тіл. Цікаво, що художнику вдається так показати теж оцей мотив, тонкий мотив подола, так, які нібито і в цьому випадку, і в цьому випадку є цілком обґрунтованим. Але подивіться, він є в центрі композиції і однієї, і другої. Хоча тут на другому плані оцієї жінки, яка несе воду, знову вода, жінка – вода. Так от, на другому плані є жінки, які нібито її, можливо, засуджують, можливо, щось про неї говорять за спиною, те, що називається, жінки іншого віку. А оця молода, назвімо її, умовна Катерина, так, вона дійсно схожа на героїню Тараса Шевченка, яка також ходила за водою, взявши цебро, відро до рук. Вона і натякає на щось, що відбувається в цьому прекрасному тілі. Притому, подивіться, на ній сорочка уже такого нібито радянського зразка, так, з оцим комірцем. Це не зовсім вишиванка, так, чи та традиційна сорочка. Однак мотив оцього, ну, якби подола, так, такий важливий для оцих еротичних ніби конотацій. Тут також задає ритм обертання навколо неї всіх ліній. Досить монументальні, знову ж таки, станкові роботи. У них була складна історія експозиціонування. Практично вперше в цій експозиції вони стали таким міні-відкриттям, тому що зберігались в Національному художньому музеї, але їм ніби не знаходилося можливості так бути показаним в якомусь контексті. І нарешті в контексті цієї виставки стало зрозумілим, як могли пластично використовувати класичні мотиви українські художники 60-х. Наскільки оця мова еротичних натяків, еротичних деталей в 60-ті, в період оцього другого авангарду почала виходити і в таких творах нібито з замиленою темою праці. Мирон Лівинський, створюючи композицію, в якій ми сьогодні, звісно, побачимо поцілунок Клімта, орієнтувався на нього. Але не лише в продовгуватості, вертикальності, не лише в тому, як жінка охоплює шию чоловіка, не лише в тому, як вони разом об'єднані цією такою темною мандорлою. У Клімта вона, звісно, золота. Але також він і дає ніби поворот цієї теми, розуміючи, що до Віденської сецесії в 70-ті, а він створив це в 75-му, вже треба ставитися по-іншому, ніби додаючи до цього античного мотиву ще одну таку криптоцитату, те, що називається. Це Бранкузі, його скульптура, також поцілунок, де два профілі сходяться фронтально і входять ніби один в одний. Таким чином, нібито відсилка до античності, тому що ми бачимо, вона вдягнута, так, ніби в таку напівпрозору тогу, дає одночасно ще кілька ремінісценцій, які вже пов'язані з історією модерну і модернізму. І тим цікавіше те, яким чином це працює в лінійних трактовках. Адже Клімт – це живопис, Бранкузі
це скульптура, а тут це ніби переведено в площину цієї типово львівської графіки. І таким чином вмонтовано в інший вже культурний контекст. Використовуючи минуле, так, говорити про речі, які залишаються сталими. Єдине, що треба сказати, що в радянській Україні зображення поцілунка було також майже заборонене. Ми його не побачимо в великій кількості та взагалі в якійсь кількості зображень. Це теж була сфера табу. І це дивно, тому що ми вже настільки звикли в 21 столітті, що це входить в повсякдень, що не побачити його в мистецтві, ну, це було дивно дійсно. Але українська радянська графіка уникала цього мотиву саме під ідеологічним тиском. Ідеологічний тиск був, уникала, однак отакі прекрасні зображення, як зображення Левинського, все-таки повертають знову ж таки до мотиву спротиву, який відбувався у них, скоріше у художників українських, от з використанням мотивів дуже багатьох історичних епох, з тим, щоб вибудувати, адже тут ще є один дуже важливий момент, вибудувати українську графіку, як графіку, яка є в контексті світового мистецтва, яка не цурається цього контексту, так, яка є ніби залучена в цей великий коло обіг образів від античності і до модерну. Дійсно, до модерну, тому що далі, да, з модерном, те, що стосувалось модерністів, художників-модерністів, адже всі вони були винищені в 30-ті роки. І майже все, що ми бачили тут, воно не стосувалось прямої рецепції на твори художників 20-х і 30-х років. Вони їх просто не бачили. 28-річний Сергій Якутович в 80-му році застою, махрового застою, олімпіади і нібито такого вершинного буяння совка, те, що називається, і брежнівського часу, створює цикл робіт, серію робіт, в яких показує жахи війни. Вона метафорична, тому що в ній складно вловити ніби на яку конкретну війну він має на увазі. Це взагалі відчуття того гвалту, гвалтування людської тілесності, тіла як такого, яке відбувається на кожній війні. Тому це і метафора кожної війни, і метафора того тоталітарного колективного тіла, яке розривається, буквально розривається під час війни як насилля. Він використовує, звісно, мову класичних творів і передовсім Гої з його «Капрічус», де також ми дуже часто не розуміємо, що відбувається з тілесністю, де тілесність брутально розривається і брутально викидає енергію жаху. З одного боку, дивлячись на цю композицію, в яких є оце переплетення, якась ціла ніби медуза чоловічих тіл, які також є оголеними, тут виникає ще одна асоціація. Асоціація з табірними, барачними, так, формами співжиття. Тобто і війна, і ув'язнення. Війна, як теж ув'язнення тіла. З іншого боку, коли ми придивимося до жіночої версії цього своєрідного диптиху, ми побачимо, що він використовує для жіночої версії ще більш цікавий принцип, в якому, звісно, також Гоя присутній, але присутні і моменти дуже дивної фрагментації цих жіночих тіл, дуже дивної
дивних поворотів. Тут нібито він іде від класики, але яка зарухалась. І можна навіть побачити деякі алюзії, далекі алюзії на барочні теми. Барокко, українське барокко для Сергія Якутовича в 90-ті стане дуже важливим, дуже важливою частиною поетики. А тут це скоріше форти Піранезі можна згадати, а ще раніше можна згадати навіть скульптури, барочні скульптури Берніні, в яких жінки, які втікають, жінки, які скручуються, жінки, які перетворюються у щось інше. Такі метаморфози жіночого тіла. Жіноче тіло, яке переживає розтілеснення. Не стільки разом, не стільки сплетення, як у чоловіків, в єдиний організм, а навпаки розпад. Війна – це розпад прекрасного жіночого канону. І це вражаюче показує в цій композиції, сповненій у тих жорстких тіней, навіть композиції без насильника. Ми не розуміємо, чого злякалися ці жінки. І чому вони всі були оголені. Можливо, це пов'язано з мотивом води, з мотивом змивання, з мотивом якогось перебування так, в перевдяганні, в очищенні. І оцей переляк жіночий, який викликає відчуття, що зараз станеться інвазія, зараз прийде сюди до цього жіночого, спокійного, умиротвореного світу якийсь чоловічий погляд. Віталій Куліков впродовж 20 років створював цю міні-серію чи міні-цикл. І вона вражає навіть і сьогодні. Не лише тому, що він поставив собі завдання перетворити любовний акт у майже абстракцію, а й також, як за цією майже абстрактною мовою плям і геометричних поєднань, він зумів сюди ж якби додати ремінісценції, тобто використання іншого типу зображень в інших культурах, щоб їх також нібито заховати в цій абстракції. Наприклад, от в цій частині ми бачимо використання масок, які були в Герніці Пікассо. Рука, маска, розірване тіло, яке в Герніці Пікассо символізувало і показувало напад, військовий напад, розпад і розпач, тут стає частиною любовної гри, гри масок. І це дуже цікаво, тому що якби із трагедії, взявши за основу трагедійний принцип, він перетворює це в розмову чи в показ любовних стосунків. Ще в одній композиції ми бачимо використання принципів взагалі японського художника Хокусая, який створив цілий велетенський цикл еротичних зображень. І художник використовує, знає про цей цикл. Це також цікаво, що в ці роки якимось чином просочувалася інформація про цей абсолютно заборонений в Радянському Союзі вид графіки. Використовує це, додаючи йому, бачите, отут цифірі. Тобто ми буквально можемо якби подорожувати по цій сцені, любовній сцені, через споглядання окремих мотивів, які він просто показує ніби глядачеві. Дивись сюди, дивись сюди, дивись сюди і дивись сюди. Тоді ти зрозумієш, що відбувається. Так, як це от, зроблено інколи у Хокусая, які це окремими акцентами так от направляє погляд глядача. Цікаво, що ця серія, яка нібито розпадається так, на окремі зображення, вона разом також працює як певна цілісність. Саме тому, що абстрактне мислення, абстракція як можливість да, геометризувати зображення, тут поєднана з оцією енергією почуття, на яке ми дивимося, на яке дивимося
дивились глядачі, тому вкладаємо сюди, зрозуміло, і свій вже естетичний і життєвий досвід. І зрозуміло, що цей цикл дуже далекий від будь-якого порнографічного трактування. Тобто цей момент виходу і в абстракцію, яка теж аж ніяк не була публічною в Радянському Союзі, і оці внутрішні ремінісценції дали йому можливість провести ніби глядача оцим складним, дуже складним лабіринтом відображень. І цікаво, що цей цикл в радянські часи також не показувався. Він не був публічним. Тобто це було зроблено, скоріше всього, на наші очі, на той період, коли вже можна буде і показати, і говорити, і інтерпретувати ці зображення без якихось заборон. Для мене особисто цей міні-цикл, він перекладає, ніби пов'язує цю радянську мову закривання за цитатами, занурення в інші контексти з початком ХХ століття, коли українські митці абсолютно вільно і спокійно працювали в єдиному з європейськими країнами, з цілою європейською культурою, стилі модерн, який ще ми знаємо і як ар-нуво, і як сецесія. Тоді це було відчуття оцієї єдності з культурою, яка дихає усіми ними фібрами в різних країнах. А тут це оце бажання знайти великий наратив, новий наратив в колишніх епохах, ніби прорватися через них до індивідуального, навіть інтимного життя. У світовому мистецтві є кілька зображень старіючої жіночої плоті. Георгій Якутович, звісно, знав знамениту Данаю Рембрандта, і вона просвічує крізь цю роботу його, хоча він нічого не взяв нібито у рембрандтівської Данаї, навпаки, зробив свою чаклунку ніби антиданаєю. Це цікаво, тому що з одного боку ми тут бачимо жінку, яка носить в темну вдовину хустку, так? Тобто це не Даная, яка чекає на золотий дощ. З іншого боку, це жінка, чиє лоно готове до запліднення. Це також дуже добре видно у цьому дуже різкому обрізанні, кадруванні цього тіла, яке, здавалось би, закривається від стороннього погляду, але готова її оці спрацьовані, темні руки, схожі чимось на коріння, вони ніби готові і привідкрити груди. Тобто і закрити, і відкрити. Тут також працюють от в цій складній дихотомії, як це часто бувало у Рембрандта. Дуже важливим моментом є те, що він зображає її на тлі лісу, в лісі. Це лісова ворожка. Це не стільки людина села, яка живе в селі, скільки людина, яка пов'язана всім своїм єством, всім своїм тілом, а воно тут не носить ознак старості. Це теж цікаво, тому що обличчя літньої жінки, а тіло молодої жінки. Тому це чаклунка, яка ніби чаклує своїм привідкритим молодим тілом, яке зберегло всю свою привабливість і силу. І цікаво, що тут є улюблений мотив Якутовича старшого – це потічок, вода. Вода йде поруч з нею, вода ніби промиває її, вона очищується поруч з цією водою, яка блищить. І зрозуміло, що якесь очищення є і у тих, хто дивиться на неї. Адже вона дуже уважно дивиться на того, хто прийшов, так, до кого вона має відкритись. Чаклунка – це та межа відкритого і закритого, про яку говорить Якутович, взоруючись на класичні твори,
але переосмислюючи його уже в середині 80-х, ближче до кінця 80-х, абсолютно в іншому ключі. Ключі оцього такого збереженої молодості, яка, зрозуміло, є великою метафорою України, нібито закритої і відкритої, яка знаходиться в вдівстві, але в той же час готова уже до нових стосунків. У цьому малесенькому зображенні трошечки більшому замарочку. Є дуже велика історія насправді. Мотив простий – це Сопілкар. Але те, як художник показав його, яким чином він розгорнув це прекрасне молоде тіло в природному мотиві, поєднавши його з стовбуром дерева, яке розквітає, говорить про те, як вільно мислили українські художники початку ХХ століття, як вони трактували мотив модерний, сецесійний людини і природи, людини, яка розкривається в природному світі також природньо, як її стать стає музикою, цей і сецесійний, і мотив Ар-Нуво у цьому нібито маленькому зображенні є свідченням того, що це було мистецтво навіть на початку ХХ століття, українське мистецтво було мистецтвом європейським. Графіка йшла разом з розвитком усіх європейських стилів. На жаль, вона перервалась в 17-му році.